Чверть століття на службі людям. Їхні підопічні різні за віком та вдачею, але всі потребують турботи й тепла. Тому головний принцип роботи цих фахівців – повага до кожного. У Кам'янському відзначили 25-річчя від дня заснування 3 територіальних центрів міста. Зараз під опікою тамтешніх спеціалістів майже 3000 кам'янчан. Деталі в наступному сюжеті. 25 років тому в Кам'янському створили 3 центри соціального обслуговування – Дніпровський, Заводський та Південний. Вони допомагають тим, хто цього найбільше потребує – ветеранам, літнім, самотнім, багатодітним родинам, сім'ям атовців та дітям з інвалідністю. Для цього у ТЕР-центрах працюють відділення соцадаптації, допомоги вдома, надання грошової допомоги. А також з 2019 року в місті створена транспортна послуга в територіальній центрах соціальне таксі, якою користуються 156 осіб з інвалідністю. Урочистості з нагоди ювілею ТЕР-центрів пройшли в місцевому ЦНАПі. Працівників соціальних установ привітали зі святом та вручили подарунки, що полегшать їхню роботу і підвищать якість надання послуг. На даний час в нашому центрі на обслуговуванні знаходиться 1146 громадян, які потребують нашої допомоги. Також 26 дітей знаходяться у нас на обслуговуванні. Ми отримали чудові подарунки, які ми обов'язково застосуємо в нашому центрі, вони нам стануть у нагоді. В територіальному центрі у нас працюють 5 відділень, яких обслуговується щорічно 1300-1400 осіб. Окрім техніки, що допоможе ТЕР-центрам у роботі, їхнім співробітникам також вручили вітальні листи та подарунки від міського голови Андрія Білоусова. Сьогодні у нас свято, свято створення наших територіальних центрів в 3 районах міста. Вони вже багато років функціонують, важко. Хочеться підтримати в їх такий святковий день, хоч якимись подарунками, тому за дорученням міського голови я їх привітала. Вони отримали такі чудові подарункові набори, які необхідні в їх праці. Тому хочеться їм побажати здоров'я і терпіння. Це головне в їх роботі. Зараз на обліку у структурних підрозділах 3 територіальних центрів Кам'янського майже 3000 містян. Анна Гієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».